Конструктивні розмови, запашна, смачна їжа на файному ранку і навіть недомовлені стилі ведучих у п'ятничному ефірі. Зокрема, щойно я помітив, що у нашої тижневої колеги Наталії Тяжолої капці в колір моєї сорочки. Співпадіння, не думаю. Не думав. Не думав. Колір твоєї сорочки? Сорочки. У мене беж, в нього в неї білі, ну майже. Єдиний нюанс – це саме текстура, все. Добре, друзі, насправді не про одяг хочемо поговорити, хоча це не менш важливо. Хочемо поговорити про смачненьке, тому що це неабияк зараз актуально. Сьогодні крайній день нашого челенджу з Наталею, челенджу з Тяжолою. І сьогодні ми знову ж таки будемо готувати, а потім будемо смакувати і скажемо вам, чи це дійсно смачно, бо ми традиційно любимо перевіряти різноманітні такі поради, які даємо вам. Отож, Наталя, багато хліба, овочі і зелень. Доброго ранку. Доброго ранку. І це все наявність кольорової гами на столі не може не тішити. Що будемо готувати? Ми будемо готувати, як ми вчора говорили, канапки. Так. Прекрасно. У нас традиційне уявлення про бутерброди, канапки на столі – це білий батон, майонез, ковбаса, сир. Помидор, огірок і яйця потерти. І потерти яйцем, так? Тобто це не міняється вигляд і склад. Так, це класика така. Насправді все набагато цікавіше і можна все зробити зовсім по-іншому. І можна канапки, бутерброди використати не тільки як прикраса, так, закуска святкового столу, але й перекус, якщо ви на здоровому харчуванні, якщо ви бажаєте схуднути і так далі. Я вже говорила в якомусь ефірі, так, що хліб, немає дієтичного хлібу, в принципі, так? Тому що це є мука, це є вуглеводи, він в будь-якому випадку буде калорійним, так? Але ми обираємо, крім калорій, ще якусь користь, так? Для того, щоб правильно обрати хліб, потрібно читати його склад. На складі, насправді, все написано. Це повинна бути мука грубого помолу, житні борошно дерне, борошно другого сорту. Так? Там, де на першому місці в складі пшенична мука першого сорту, біле борошно, так, першого сорту. Відставляємо. Відставляємо. Угу. Ну, сьогодні ми трішечки загрішимо, щоб зовсім так не розшаровувати всіх любителів. Так? А також для іншого виду нашої бутерброді, ми обираємо гречаний багет, так? В якому, крім все ж таки і пшеничного борошна, тому що воно теж туди входить, так? Основну його частину складає гречаний борошно. Так? І класична помазка на канапки – це що? Майонез, так гарно, так, щоб впиталось гарно. Так, щоб багато, по-багатому, щоб було так. У мене, перепрошую, рвотний рефлекс з'являється після таких. Ти не любиш майонез просто, так? Я ненавиджу просто. Мені, до речі, в Інстаграм відповідали, що ти за такий чоловік, що не любить майонез. Як це так? Де він взявся? Так, на файному ранку є такі люди. Чи правду він говорить, так? Я брат Ілона Маска. Так. Добре, замість помазки майонез ми використаємо два варіанти. Взагалі варіантів є дуже багато, так, і я люблю хліб, і не люблю просто так хліб, а хліб з чимось, так. Тому, в принципі, в мене завжди дуже багато варіантів. Ми використали такі найпростіші, але, не зважаючи на це, смачні, корисні, так, доступні всім, і я впевнена, що сподобаються всім. Це кисломолочний сир, йогурт, авокадо. Авокадо, взагалі, по своїй консистенції дуже нагадує вершкове масло, так, і на смак, і взагалі по своїй текстурі. Головне, щоб воно було спіле, так, достигле. Ось це у Тернополі трішечки важко. Скажу чесно, що спіле авокадо я шукала в двох магазинах. Спіле авокадо продається на ринку, я не знаю, це можна казати, що спіле авокадо продається на ринку, але воно там в два рази дорожче, ніж в магазині, але не спіле. Що можна зробити?
купити в магазині неспілий авокадо, потримати його 3-4 дні, і, в принципі, воно дійде саменьке. Тобто, якщо банани вже перестиглі, то вони стають дешевші, а якщо авокадо перестигли, ну, ніби так. Логіка. Слухай, в мене було ще коротесеньке питання стосовно тих канапок, того, що для тих, хто стежить за твоїм інстаграмом, не секрет, що воно виглядає доволі таки презентабельно. Коли ти будь-що готуєш, потім викладаєш ці фото в себе в соцмережу. Особисто в мене питання, воно ще й все настільки, що гарно виглядає, то воно ще й настільки смачно? Ти сам матимеш можливість. Це все переконатися. Так, звичайно. Я в їжі естет. Естет? Ти живеш на землі для того, щоб їсти? Ні, щоб фотографувати. Я б думав. Ні, я люблю... Сократ сказав, людина живе на землі не для того, щоб їсти, а їсть для того, щоб жити. А Наталя Тяжело сказала, щоб сфотографувати. Я живу красиво, на землі, то, щоб фотографувати. Насправді, я люблю їсти, це раз. А я ще люблю, щоб це було гарно, щоб це гарно все виглядало. Так? Я люблю, щоб трішки то, трішки зелене, червоненьке, таке, кольорове, щоб воно то, там з боку то, гарненько так. Слухай, все було. Інакше не наїдаюсь, розумієш? А чого? Ну, не приймається мені. Я люблю, щоб гарно. Ти комплекс, повноцінно. От і візуальна складова, і так, смакова, і ще й запахова. І ще й люблю взяти тарілочку. Давай обдурізати той батон, бо... Почнемо, я думаю, з гречаного, тому що, наприклад, я ніколи не пробувала такого хліба. А поки ти нарізаєш, хочу у Наталі запитати, зрештою, як можна, чи взагалі можна підготуватися до цього святкування, до цього наповнення шлунку різноманітною їжею, так? Бо інколи, як би ти не дотримував діяти до того, коли на столі дуже багато страв, особливо, які приготує мама чи бабуся, так? Важко втриматися. Чи є можливість підготувати свій шлунок до цього? Ну, якщо ви вже відверто знаєте, що у вас в день, ввечері, в обід передбачається застілля, скажімо так, такого типу незвичайного, так, їжа, яку ви не їсте щодня, або, наприклад, трішки більші об'єми, ніж ви звикли їх їсти, так, то все-таки варто себе до цього підготувати. Наприклад, протягом дня вже споживайте менше важкої їжі, так? Не їжте вже м'ясо, їжте менше цукру, їжте більше овочів, фруктів для того, щоб наповнити організм клітковиною, так? Для того, щоб якось полегшити подальше оце перетравлювання важкої їжі в великих кількостях. Так? Варто пити більше води, адже все-таки вода полегшує, ще треба зелень нарізати. Вода полегшує. Слухай, а він не з чесничком, ой, не з цибулькою, у нього ще такий запах, ніби він ще трішки цибульковий. Може, трішки є, думаю, що це не завадить нам. Скільки тільки плюс. Нам достатньо цих? Так, нам достатньо, вже забирай і бери і дрібно нарізаєш зелень, нам якраз зелень треба буде для оцієї помазки. Отож, вода – це важливо, а як виміряти ту норму води, яку потрібно вживати на день? Це від ваги залежить? Це залежить від ваги, але найменша кількість води, яку може випити доросла людина, яка є активною, ну, так? Тобто це 1,5 літри, це мінімум. Як пити воду? Я ще, правда, не закінчила про застілля. Я ще скажу два слова про застілля. Окей. Краще себе трішечки підготувати перед тим, як сідати за стіл. От, наприклад, якщо ви знаєте, що будете споживати ту їжу, яка не притаманна вам, так? Або ну, її буде трішки більше, ніж зазвичай, ну, всі дієтологи рекомендують, і це мій особистий досвід, варто допомогти своєму організму і, наприклад, під час споживання їжі випити фермент, так, який допоможе трішечки, ну не трішечки, він суттєво допоможе нам в цій ситуації. Так? Конкретизуй, що це може бути? Це може бути йогурт, якісь пробіотики? Ні, це власне таблетки. Це таблеточка, так. Ага. Тобто таблетка, йогурт, є ще такі таблетки, не просто йогурт, а таблетки. Ні, це конкретно фермент, ага, так? Зрозуміло. Їх є кілька видів, дешевші, дорожчі, в суті це не міняє, через те, що діюча речовина в них, в принципі, однакова. Так? Ви просто говорите, мені потрібен фермент, я можу сказати, але на рахунок води.
Як правильно пити воду? Здається, ну що може бути, ну п'єш і п'єш, так? Насправді, основну свою норму води потрібно випивати в першій половині дня, так? Тому що навіть на переробку води наш організм тратить сили і час, і ця вода повинна смоктуватись клітинами, а не виводитися природнім шляхом. Тобто, якщо ми п'ємо багато води ввечері, на ніч, перед сном, на ранок ми отримуємо що? Запухле лице. Так, тому що ввечері організм вже хоче відпочивати, кожна клітинка хоче вже відпочивати після важкого робочого дня і не збирається працювати і всмоктувати цю воду. Так? Тому основну норму своєї води ми випиваємо зранку. Прокинулися зранку, що зробили? Випили кружечку води. Походили, покрутилися, випили ще одну. Перед сніданком ще кілька ковточків, після сніданку трішки. І можна сказати, що в ранковий період ви випили вже оцю добову норму. Потім ще трішечки до обіду, після обіду. Важливо не пити одразу залпом велику порцію води, тому що якщо ми випиваємо дуже багато, організм все досить. Організм і сюди. Температура води має значення? Я чув, що теплу воду краще, ну, не гарячу. Так, теплу воду, тому що якщо ми п'ємо надто холодну чи надто гарячу воду, організм тратить свої сили для того, щоб її остудити до температури тіла. Так, тому краще пити воду кімнатної температури, а ще краще зранку випивати її трішечки теплою, так? На рахунок кількості води, я вже сказала, не потрібно одразу пити велику кількість, так? Тому що якщо ми випиваємо дуже багато кількість, велику кількість, організм відчуває надлишок води, і він її виводить, в принципі... Позбувається. Так, він її позбувається. А нам потрібно, щоб ця вода приходила, засвоювалася, залишалася, так? Залишалася. Так, так. А що стосовно води з лимоном? Тому що багато хто каже, що от саме зранку потрібно пити воду з лимоном. Так, ну от якраз воду з лимоном пити можна, але не зранку, тому що лимон є... Кислотність підвищує, і на голодний шлунок він буде подразнювати наш шлунок, так? Тому можна пити воду з лимоном, коли треба трішечки взбудоражити, не знаю, як це, так, трішки взбодрити шлунок, я кажу, коли стоїть шлунок, так, можна зробити йому такий невеличкий стрес. Так, так, а от зранку все-таки не бажано. Так, ми беремо хлібчик. Наш хлібчик, так? І гарно, так. Це також я роблю. Слухайте, дівчата, ви, здається, знайшли дуже доброго. Тобі просто дуже гарно це виходить. Мені личить, дуже, так? Кажуть, коли чоловіки зосереджені на роботі, вони більш сексуальні. Це правда чи не правда? Ні. Правду сказати, чи те, що ти хочеш почути? Ми промовчимо, зрештою, так. Як ти гарно нарізав хліб, просто я б так гарно не змогла. Скажи, скажи, я знав, що якщо нарізаєш прямо от так, кільцями, він не так естетично виглядає, а трішечки зрізаєш кут, і видно, що ти дивишся мій інстаграм, чесно. Що я сказати. А тоді можна м'ясо. Шиночку нарізати, так. Взагалі, варіантів дуже багато. Я, Іра, вже розказувала тобі, що я замість масла можу використовувати хумус, це паста з гороху такого, називається він нут, так? Наприклад, якщо калорійність масла 800-900 кілокалорій на 100 грам, то калорійність нуту 250-380 кілокалорій. Тобто, набагато менше. Набагато менше, так? Не варто повністю відмовитися, звичайно, від масла, бо воно калорійне, ми ж не їмо його аж такою надто великою кількістю. Так? Це теж є жири і, в принципі, я завжди кажу, що потрібно все в міру. Так? Такий діагноз називають зараз класно в інстаграмі ПП головного мозку, так називається. Коли люди аж надто зациклені на відмові від всього, заміні всього і так далі. Це теж, в принципі, не є здорова тенденція, тому що коли є аж надто такі обмеження, рамки, це завжди трішечки нездорово звучить і виглядає, і, як правило, часто провокує зриви, так? Словом, крайнощі не приводять так, ні до чого. Так, крайнощів не потрібно. Я можу собі дозволити і тортик з'їсти там десь колись, і печенюшечку трішечки. Це, звичайно, кожен може собі дозволити таку своєрідну слабкість, але, знаєш, багато ще хто практикує такі
розвантажувальні дні. Дні, коли, наприклад, тільки вживають воду, так, майже нічого не їсти. Або ж також собі організовують такі тижні без м'яса, тільки овочі. Ти практикуєш такі речі? Я знаю про ці речі і, в принципі, знаю, що багато для кого вони працюють. Скажу особисто про себе. Я людина дуже активна і, в принципі, веду активний спосіб життя. Так? Я і працюю, і багато тренуюся. І одна думка про те, що я можу кілька годин підряд жити без їжі, мене приводить в якийсь ступор. Так? Я часто хочу їсти, так? І це, тому, це реально не для мене. Організм витрачає багато енергії. Це реально не для мене. Я не працездатна, коли я голодна. І тому так, це є такий варіант, але напевно, що дуже залежить від характеру, від взагалі від твого дня, як він проходить. І от коли не маємо можливості раціонально поснідати, пообідати чи повечеряти, чи повноцінно перекусити, ти про всяк випадок із собою у своїй сумочці носиш енергетичні батончики? Не знаю. Дивишся інстаграм і дивишся, знаєш все про мене. Я взагалі з дому без їжі не виходжу. В принципі. У мене завжди є з собою яблучко, бананчик, хлібці, фруктові хлібці, такі з сухофруктів різні, так? Тому що в будь-який момент голод може мене застати зненацька, так? А я до нього готова. Так, виходить. Як застала мене зненацька шинка, можеш, яку я вже не так. Ти от перехвалила, знаєш, перехвалила, з хлібом потрібно трошки, було почекати трішки, так? Бо з м'ясом вийшло. Добре, то тепер попробуй гарно. Так, з одним видом канапок ми майже на завершенні, на завершальному етапі. Як ми готуємо другий вид канапок? Наприклад, до другого можна використати той самий сир. Так. І додати до нього трішки авокадо. Що це нам дасть? Нам дасть це трішечки такої жирності, кращої консистенції, так? Тому що я вже говорила, що і на смак, і на вигляд авокадо дуже схоже якраз на масло. Так? Тому ми зараз це і зробимо. Дуже навіть гарно. Я просто так ставила. А ти я дивись, бавлюся, ти розумієш? Треба було смачно, то я собі, то я собі. І останній шматочок. Дуже гарно. І останній шматочок. От. Так. Майже професійний декоратор канапок. Михайло Павленко. Ну, друзі, скажу направду, якщо ви стежите за нашими кулінарними рубриками, а ще, не дай Боже, стежите за інстаграмом Наталі Тяжолої, оця от приставка, можна її забрати, то ви десь на рівні підсвідомості будете вже вміти. Тобто тут я не вчився цього, це просто досягнення завдяки файному ранку. Так, ще все. Трішечки білого так само гарно, якщо вийде у нас. Так. Чесно кажучи, оця інформація про хліб, яку я від тебе почула, для мене була своєрідним відкриттям, тому що жила оповита таким своєрідним міфом про хліб, так, що чорний хліб, от якраз він тобі нічим не загрожує, ти від нього не поправишся, все гаразд. Виявляється, це неправда. Хліб є хліб, так? Тут без варіантів. І тут без варіантів, в принципі, просто я кажу, що з двох зол ми обираємо менше зло, крім калорій, тому що білий хліб – це є тільки пусті калорії. Тобто ми обираємо просто ту річ, яка є теж калорійною, але яка, крім калорій, несе ще наш організм користь. Ось так. Чому називають хліб всьому голова? Як ти вважаєш? Чому кажуть, що хліб насушний – це от має бути однозначно? Тому що це не сьогодні придумано, так? Наші предки є землеробами, так? І тому злаки, злаки є традиційним продуктом, з якого готують страви, так? Не кукурудзу. Хліб може так бути далі. Навіть більше узагальнена назва. Але так? Як на те пішло, наші предки не їли білої пшеничної очищеної муки. Тобто це був зовсім інший хліб і зовсім інше борошно. Давайте дивитися в саму суть речей, дійсно. Тому так, я можу багато про це все говорити. Так, ми обираємо спіле авокадо. Так, ти вже більше не нарізай, бо я не так багато. Так? Помідорчик? Окей. Можна ще. І ми отак просто розминаємо вилочкою, отримуємо консистенцію
ідентичну масу. Я ще можу збити такі помазушки блендером. Так зручніше. Тоді... Іра, не дивись, вона не може стримати. Це хороший признак. Це хороший признак. І тоді наша помазушка... Таке слово, не знаю, напевно, що немає такого слова. Нічого, ми придумаємо. Так, це буде авторський неологізм. Так, добре. Тоді наші оці помазки, вони взагалі будуть надзвичайно однорідні і, не знаю, мені здається, від того ще смачніші. Ну, ми сьогодні і вилочкою, я думаю, чудово справимося. І все буде добре. Помазушка! Помазушка. Від Наталі тяжелий. Від Наталі тяжелий. Насправді звучить. Так. Так, Наталі, з помідором я впорався. Він, це дуже добре, що в тебе пальці цілі після цього. А не так, як мої, до речі. Я думаю, що це вже певна майстерність слідкувати за ходом розмови, зважати на те, що ми в прямому ефірі, і нарізати помідори. І буде скромно. Друзі, повертаємося там у студію. Там за столом, тут за столом. Так, і надаремно я просунулася ближче до Наталі і до канапочок. Тому звісно, коли що йде процес приготування, Михайле, будь ласка, коли йде процес споживання... Ти ж мужчина, Михайле. Михайле, зачекай збоку. Отож, корисні канапки для Нового року і не тільки. Готові, друзі, якщо вас цікавить рецепт, то обов'язково заходьте на сторінку Наталі Тяжолої в Інстаграмі, ви там його точно знайдете. І не просто рецепт, а ще й знимочки сьогоднішніх канапок, так, тому що це надзвичайно ще й красиво, окрім того, що смачно. І я теж повторюсь, що це естетично, на запах приємно і на смак. І... найкращим доказом цього буде просто канапочка. Наталя, насправді тобі величезне друзі, дякуємо. Друзі, бажаю вам смачного. Так, і нам теж смачного. Тобі дякуємо за те, що ти погодилася на таку своєрідну авантюру з понеділка трішечки з нами позайматися. Всі, зрештою, вправи. Я, починаючи з понеділка і вчорашній... Це ми підводимо підсумки. Так, я пам'ятаю, і я буду виконувати їх ще протягом 30-го. І все ж таки 31-го зранку теж я виконую певні вправи, буду дотримуватися певного так раціону на день для того, аби все ж таки у новорічну ніч відчувати себе легко і неперевершено, і бути впевненою у собі. Спасибі тобі. Я більше як переконаний, що якщо і після Нового року ти продовжиш цей челендж, Наталя буде в 200 разів задоволена. Ну так, звичайно, тому що я завжди готова підтримати так людей, які хочуть якісь трішечки змін, так, на краще. Насправді, я кажу, здорове харчування – це не є дієта, це не є обмеження, це може бути вашим стилем життя, які в подальшому рятують ваше життя. Наталя, життя. Як би воно не звучало, тавтологія, так воно є. Так, це по суті. У нас сьогодні крайній ефір цього року, так, «Файний ранок» вже завтра в прямий ефір не буде виходити. Хочемо від тебе побажання для наших телеглядачів, можливо, якесь привітання з прийдешнім 20-м роком. Для своїх близьких, для своїх родичів. Пережовуй, пережовуй. Насправді хочу побажати всім здоров'я, побажати всім любити себе, цінувати себе. Якщо ви полюбите себе, і тоді вас полюблять всі, і в світі буде менше негативу ось цього, так? Тому що багато конфліктів, багато оцих всіх незрозумілостей саме через якісь незрозумілості, в першу чергу, з собою. Так? В першу чергу потрібно розібратися з собою, що я хочу, для чого я хочу, які мої цілі, як їх досягати, чи вони не зашкодять іншим людям. Так? І тоді, я думаю, світ стане набагато добрішим, кращим. Так? Ось так. Я хочу подякувати «Файному ранку» Ірі за те, що 19-й рік дозволив нам познайомитися з такою чудовою людиною, як Наталя Тяжола. Дякую тобі. Дякую.